Від Матвія Святої Євангелія читання. В той час як виходив Ісус з Єрихону, ішло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги і, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Люди картали їх, щоб замовкли, а ті ще більше голосили: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида!» Тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб я учинив вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрились!» Змилувався Ісус, доторкнувшись їхніх очей, і вони негайно прозріли і пішли слідом за ним. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус виходить з Єрихону, за ним йде багато народу. Звична картина, яку бачимо в Євангелії. Єрихон – це місто древнє, давнє. Єрихон – це місто Старого Завіту. Це місто, з яким євреї одним з першим зустрілися тоді, коли увійшли у обіцяну землю. Це місто, мури якого впали через Божу дію свого часу, стало певним поштовхом і утвердженням для вибраного ізраїльського народу, утвердженням в тому, що Бог веде їх. Це місто, яке здобули євреї в Старому Завіті, стало певним символом того, що Бог робить чуда. І сьогодні в Євангелії два сліпці сидять край дороги. Їхня доля є звичною долею для кожного каліки, особливо в тих часах. Для того, щоб прогодувати себе, їм лишається одна річ – просити милостиню. І вони її просять не один рік, бо вони сліпі. Вони не надаються до роботи, їх ніхто не може взяти, щоб щось робити. Єдине, лише залишається уповати на милосердя людей. Сидячи біля дороги, ці двоє сліпці розуміють, що відбувається щось важливе. Вони відчують від інших. Ось цей Ісус – великий пророк. Інші називають його сином Давида, тобто приналежним до царського роду. І тоді їх двоє серед великого натовпу людей встають і починають голосно кричати: «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Господи, сину Давида. Звернення до царя або до його наслідника. Звернення до Месії, до того, який вийде з роду Давида, щоб стати спасителем світу. Змилуйся над нами. Реакція людей, на перший погляд, дивна. Люди картали їх, що замовкли. Бо справді багато немічних і калік. Справді багато тих, які потребують допомоги. Не ви одні, сліпі, потребуєте зцілення. За Ісусом йде велика кількість людей. Тому й картають, щоб замовкли, але ті ще більше голосили, і тут йде певне випробування їхньої віри. «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида!» І тоді Ісус зупинився. Напевно, що Ісус чує це звернення і раніше. Але дуже часто Бог потребує вияву нашої віри. І ця спроба, щоб
ці двоє сліпці замовкли, це свого роду їхнє випробування їхньої віри. Але Ісус зупиняється, кличе і каже: «Що бажаєте, щоб я учинив вам?» Що бажаєте? На перший погляд виглядає дивне питання. Що можуть бажати двоє сліпих людей, які сидять біля дороги і просять милостину? Адже це очевидно, це зрозуміло. Але все ж таки Ісус це ставить це запитання. Хто знає, можливо, якби там було двоє українців, вони б почали нарікати. Кажучи, ти що, не бачиш, що нам треба? Але це були не українці, і вони сказали те, що вони хотіли. Господи, щоб очі нам відкрилися. Бог дуже часто питає в людини: людина, що ти хочеш? Що ти хочеш у своєму житті? Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Що ти хочеш? Я знаю, що ти потребуєш. Я знаю, в яких умовах ти є. Я знаю, що в тебе в серці. Я знаю більше навіть, ніж ти знаєш про себе самого. Але що ти хочеш? Бо часто у своєму житті ми переживаємо різні випробування, різні терпіння. І ми хочемо позбутися цих терпінь і випробувань, але ми до кінця не знаємо, що ми хочемо. Ми не знаємо, як нам реалізовувати себе у житті. Що бажаєте, щоб я учинив вам? Господи, щоб очі нам відкрились. Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли. Змилування, справді, це річ притаманна Богові. Бог змилує, дає своє милосердя, дарує своє милосердя людині. Бог навіть торкається нас своїм словом і навіть дотиком. Торкається і дає нам це зцілення, дає нам це прозріння. Але оце питання, що хочете, має завжди звучати у нашій голові. Що я хочу? Що я хочу у своєму житті? Чого я бажаю від Бога? І чи приходжу я з цим питанням до Бога із довірою? З цим проханням? Чи приходжу я до Нього і прошу: Господи, я знаю, що Ти це можеш. Нехай буде воля Твоя. Вони зціляються і йдуть слідом за Ісусом. Вони стають не просто зціленими, вони починають не просто бачити, вони йдуть за Христом. Бо в них народжується віра. А радше ця віра в них розвивається. Розвивається і починає зростати. І вони стають Його учнями, які повірили Слову Ісуса. Амінь. Слава Ісусу Христу!